у вас є дозвіл? Так, є і дозвіл, і це все. Покажіть, будь добре, документ, підтверджуючи вашу особу. Зараз. От. Бо це я у Берегові був, бачите? Це я знаю, наш це наказ. Ну, ваш це у мене три закази. Є. Це наказ дозвіл міської ради. Це наказ управління економіки, котрий надає право чоловіку торгувати. Після перевірки працівники муніципальної інспекції Ужгорода разом з поліцейськими отримали документи, які дозволяють підприємцю Роману Костюку законно продавати ялинки. Перший – дозвіл від міської ради на місце продажу, який вартує 500 гривень. Інший документ, який перевіряє поліція, визначає кількість ялинок та наявність спеціального чипу. Лісничий виписує, оплачує у касу за ялинки. Підходжу до лісника, лісничий виписує мені, оплачую, дають ордер, касовий чек, з цим йду до лісника, лісник мені відпускає продукцію. Неподалік правоохоронці виявили перший випадок незаконного продажу ялинок. Ірина привезла товар із Львівщини. А ми не знали, що не можна привезти. Я рубала лісник, надійшов мені дозвіл, але документи не виписували. Ви з лісництвом погодили? Ну, у лісництво я не їздила. Без будь-яких дозволів продає дерева і Любов, яка теж приїхала із Львівської області, міста Самбора. Ялинку виписку маленьку треба 90 рублів заплатити, а копійки вдома нема. Ніхто не працює, чоловік не працює, я не працюю, четверо дітей в хаті. Чимось треба кормити? Ні. А звідки ялинка? Та з лісу звідки? Львівська область. Да, буде ще вже продаємо по 150, ну 200 то є дорожче вже такі. Торгівля у невстановлених місцях або без чипів вважається адміністративним порушенням. Покарання за це – штраф від 17 до 119 гривень. Покупцям не загрожує нічого. Так я при чому тут? Я прийшов купляти, я не знаю, що чи не можу купляти. Тут люди не будуть стояти, знайдуть роботу, заводи розвалили, фабрики не є, не нич, і ще ходять щось тут глядати. Маленьку ялинку можна купити за 30 гривень, а середню – від 100 гривень. А дерева з чипами коштують дорожче. Я без чипів не торгую. Та виписувати 100 гривень у ялинка. А продаєте за скільки? Та як від клієнта, від товару зависить. А скільки коштує? Така. 400 гривень. Рейди провели у двох місцях – на вулицях Бородіна і Вільмоша Ковача, біля ринку Білочка. Було складено 8 адміністративних протоколів. Як і поліцією, так і нашими інспекторами з благоустрою. Нарушення набільшується відсутність наказів на право торгівлі. Продавати ялинки в Ужгороді дозволено до 31 грудня. Рейди місцями продажу планують проводити до цього дня.